вже потім становляться нормально виглядають, а попадають. Шок? Я контужен. Отримувати, звісно, ваші, тому що їх дуже велика кількість. У мене зараз 11 левів, 2 тигра, леопард, вже не враховуючи дрібних тварин, таких як лисиці, там єнотоподібні собаки, єноти, там птиці, лебеді, там хто завгодно, лемур. Всього дуже багато. У мене зараз на день іде 127 кілограм м'яса. Кожне життя важливе. Рахую, що кожен українець має робити в цій війні. Що може корисне, я можу робити це, я це і роблю. А диких тварин взагалі спасаю, тому що це наше, можна сказати, майбутнє. Тому що кожна тварина, кожна рослина, кожна комаха, пташка на цій планеті має якусь певну функцію. Якщо один вид любий якийсь забрати, це буде зміна клімату, екології, це жахливі досить наслідки. Тому я вибрала для себе шлях, тобто я рятую диких тварин. Точно вся окупа. Ого, а звідки саме?